Сухополов'янська об'єднана територіальна громада, котра допомагає нашим захисникам. На постійній основі співпрацюють з громадською організацією «Патріот Прилуки» у питанні збору та передачі благодійної допомоги. 23 серпня Сухополов'янська сільська рада передала нашим Збройним силам на фронт продукти харчування, засоби особистої гігієни та медикаменти. Найближчим часом ці вантажі вирушать на передову разом з командою волонтерів громадської організації «Патріот Прилуки». Хочу подякувати Сухополов'янській сільській громаді за багаторічну співпрацю з нашою командою «Патріот Прилуки» у сфері волонтерської діяльності. Спочатку 2014 року по сьогоднішній день ця громада приймає участь в допомозі Збройним силам і продуктами харчування, і засобами гігієни, і різними технічними засобами, які потребують хлопці. Щиро дякую Сухополов'янській громаді за таку роботу. Дуже потрібно, так як хлопці там ждуть, хлопці вірять. Цього разу до благодійної ініціативи долучилися 19 старостинських округів, працівники Сухополов'янської сільської ради, також співробітники закладів та установ громади. Хотів би принагідно висловити подяку всім нашим старостинським округам, старостам, мешканцям громади, суб'єктам господарювання, хто надав цю благодійну допомогу, адже всі розуміємо, усвідомлюємо, що понад усе зараз треба підтримувати Збройні Сили України, робити все належне, щоб наближати нашу перемогу над агресором. Сухополов'янська об'єднана територіальна громада є надійним тилом для наших Збройних Сил. Від автівок і необхідного обладнання до продуктових наборів і благодійних акцій громада на постійній основі забезпечує військових всім необхідним. Підтримують хлопців на фронті та наближають нашу спільну перемогу.